Новорічна залізниця працюватиме більше. На святковий період запровадили 19 додаткових поїздів, які будуть зупинятися у Львові. Це здебільшого київський, московський, запорізький, закарпатський та сімферопольський напрямки. Залізниця працюватиме у посиленому режимі з 26 грудня до 14 січня. Квитки наразі є майже на всі напрямки. Є якісь, звичайно, кризові дні, коли немає купейних квитків, є тільки одні плацкартні. Є такі дні, що є тільки купейні, плацкартних немає. Саме тяжкий день – це, звичайно, 8 число, це після вечері, це саме піковий день. Додаткові поїзда йдуть до 14 січня, з 26 грудня по 14 січня жодних проблем немає. Найбільш популярним залишається київський напрямок. Вже зараз на 28 грудня зі столиці до Львова викуплені усі місця. Майже не залишилось квитків і на повернення зі Львова до Києва 8 січня.